Екстрений саміт лідерів НАТО триває в Бельгії. Тема зустрічі – війна в Україні. Вже відомо, що до Брюсселю прибув президент США Джо Байден. Члени саміту планують розширити військову та гуманітарну допомогу Україні. Виступаючи напередодні зустрічі, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг припустив, що сьогодні НАТО, ймовірно, ухвалить рішення про нарощування збройних сил на своєму східному фланзі – на суші, у повітрі та на морі. Лідери зосередять увагу на нашій підтримці Україні. Союзники надавали підтримку протягом кількох років, і ми активізували військову, фінансову та гуманітарну підтримку, щоб допомогти Україні захистити її фундаментальне право на самооборону. До засідання онлайн має долучитись і Володимир Зеленський. Окрім зустрічі країн НАТО, сьогодні відбудеться саміт Великої Сімки та Європейського Союзу. Я впевнений, люди продемонструють, як вони нас підтримують. Але підтримати свободу повинні і політики. Усі вони. Вони повинні підтримати боротьбу за життя. Ми чекаємо серйозних кроків від НАТО, ЄС, Великої Сімки. Ми знаємо, що росіяни вже почали лобіювати свої інтереси. І це інтереси війни. Ми знаємо, що вони працюють з деякими партнерами. Ми знаємо, що вони хочуть загасити цю тему, тему боротьби проти війни. Але загасити потрібно війну.